Мої вітання, час новин на телеканалі «Алтава». Сьогодні у випуску ви побачите. У Полтаві переселенці зі Сходу та Автономної Республіки Крим отримали допомогу від Організації Об'єднаних Націй. Підтримай наших. У Полтавській торгово-промисловій палаті підбили підсумки конкурсу на краще висвітлення її діяльності в обласних ЗМІ. Полтавський обласний академічний український музично-драматичний театр імені Гоголя розпочав 79-й театральний сезон. Кращі спортсмени Полтави отримали нагороди від міського голови. В обласному центрі встановили рекорд України з татуювання людини одразу 6 майстрами. Президент Петро Порошенко зустрівся з президентом Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим, який завітав в Україну з робочим візитом. Президент України подякував президенту Казахстану за його чітку позицію щодо незалежності і територіальної цілісності України. У свою чергу, президент Казахстану привітав Україну з успішно проведеними демократичними виборами і висловив готовність усіляко сприяти відновленню економічної співпраці між нашими країнами та пришвидшенню мирного процесу на Донбасі. Нурсултан Назарбаєв наголосив на важливості дотримання мінського формату і висловив готовність долучитися до процесу мирного врегулювання. Сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк провів зустріч з віце-президентом Європейського інвестиційного банку Ласло Барання. У ході зустрічі глава уряду України та Ласло Барання підписали фінансові угоди, основний кредит для малого та середнього підприємництва та установ із середньою капіталізацією України та надзвичайна кредитна програма для відновлення України. Арсеній Яценюк наголосив, що підписання цих угод є для України сигналом про підтримку української економіки з боку Європейського Союзу, адже Європейський інвестиційний банк є фінансовою інституцією ЄС. Прем'єр-міністр України зазначив, що підписані кредитні угоди спрямовані на розвиток економіки, а не на повернення старих боргів, які набрали попередні уряди. РНБО у зоні АТО зафіксувала 9 випадків порушення режиму тиші з боку терористів. Про це повідомив на брифінгу речник АТО Андрій Лисенко. Найбільшу кількість сутичок зафіксовано біля Донецького аеропорту. Терористи здійснили 9 збройних провокацій та 1 атаку із застосуванням гранатометів, снайперської і стрілецької зброї. Українські військові напад відбили, сказав Лисенко. Окрім цього, терористи обстріляли з мінометів та гранатометів позиції українських військових поблизу Дебальцевого у районі села Гранітного Волноваського району, біля села Нікішиного Шахтарського району Донецької області. На Луганському напрямку зафіксовано активність бойовиків у районі міста Щастя, де ворог відкривав вогонь по наших позиціях з мінометів та зі стрілецької зброї. Служба безпеки України упередила злочинний намір російських спецслужб розхитати ситуацію в мирному регіоні України, повідомляє сайт СБУ. Сьогодні вночі у ході складної спецоперації контррозвідка СБУ затримала громадянина України 1961 року народження, члена небезпечної диверсійної групи, яка за завданням кураторів із ФСБ Російської Федерації готувала низку терактів в Одесі та одночасно у кількох обласних центрах. Зі слів затриманого диверсанта, уродженця Чернігівщини, який постійно проживав у місті Іллічівську, після організації вибухів група мала здійснити силове захоплення адміністративних будівель органів влади на території Одещини. Під час обшуку у зловмисника співробітники СБУ вилучили цілий арсенал зброї. Також у нього було знайдено велику кількість військової амуніції та спорядження. У Полтаві у палаці «Дозвілля Листопад» переселенцям зі Сходу та окупованого Криму видавали допомогу від органів місцевої влади, підприємців та управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. На сьогодні, за словами полтавського міського голови Олександра Мамая, в обласному центрі близько 7 000 переселенців, з них 1500 дітей. Кожен із них отримає речі першої необхідності на суму 400 гривень. Представник управління Верховного комісара ООН у справах біженців Надір Мінбашиєв зазначив, що це тільки початок підтримки вимушених переселенців в Україні. Уже з наступного року в ООН планують надати фінансову допомогу на суму від 3 до 7 тисяч гривень, залежно від категорії переселеної особи. З Донецька ми живемо на Октябрьському. Ну, грубо говоря, 20 минут от аэропорта. Мы тут уже 7 месяцев живем, снимаем жилье, пока не возвращаемся. Страшно еще.
нас дітки маленькі. Управління Верховного комісара по ділам біженців допомагає і біженцям, і переселенцям во всьому світі. И, к сожалению, сейчас в Украине тоже из-за боевых действий на Востоке очень большое количество переселенцев. И у них у всех огромные нужды, и мы вместе с властями, с общественными организациями местными пытаемся помогать этим людям разного рода помощью. Это продовольственная, непродовольственная помощь, это включает в себя финансовую помощь. Підтримає наших. У Полтавській торгово-промисловій палаті підбили підсумки конкурсу на краще висвітлення її діяльності в обласних ЗМІ. Переможців і призерів визначали у жанрах теле- та радіорепортажу, веб- та прес-статті. Диплом другого ступеня вибороли журналісти телерадіокомпанії «Лтава» за аналітичний сюжет про сприяння торгово-промислової палати адаптації вітчизняних агровиробників до стандартів Євросоюзу. Всього на конкурс надійшло більше десятка робіт, у яких діяльність Полтавської торгово-промислової палати висвітлювалась у різних ракурсах. Так Оксана Клочко, заступниця головного редактора газети «Вечірня Полтава», у своїй статті розповіла, як працівники палати збирали благодійну допомогу для воїнів АТО. Знову ж таки переконалася, що цю війну, яка зараз у нас точиться на сході України, виграє наш народ. Не уряд, не керівництво, а саме наш народ. І тому мені було... І приємно говорити з цими людьми. Відкритість для ЗМІ – це важлива запорука успішної діяльності будь-якої організації, наголосив на зустрічі з журналістами-учасниками конкурсу президент Полтавської торгово-промислової палати Володимир Олійник. Ми вдячні за ту співпрацю, за ті матеріали, які в засобах масової інформації були розповіли про діяльність торгово-промислової палати, починаючи від її основних напрямків діяльності і закінчуючи благодійною діяльністю. Найвищу ж нагороду конкурсу за серію статей про діяльність палати отримала редактор Всеукраїнської громадсько-політичної газети «Зоря Полтавщини» Олена Ігнатенко. Сьогодні тричі по 2 години відключали наш телецентр від електропостачання. Міністерство ж енергетики та вугільної промисловості України повідомляє, що разом з Обленерго, Держенергонаглядом та облдержадміністраціями активно працює над графіками віялових відключень електроенергії. Вже наступного тижня міністерство готове донести ці графіки до громадськості. Про це заявив сьогодні заступник міністра енергетики та вугільної промисловості України Олександр Светелік на брифінгу у будинку уряду. За його словами, зараз з цього питання ведеться робота з обласними державними адміністраціями. Він нагадав, що рішення щодо застосування в усіх електроенергетичних системах України графіків аварійних відключень ухвалено через дефіцитний баланс електричної потужності. Всі види графіків, у тому числі графіки аварійних відключень, складаються електропередавальними організаціями і узгоджуються з місцевими органами виконавчої влади. Урядом поставлено завдання впорядкувати відключення, щоб всі громадяни всіх регіонів України були в рівних умовах. Також поставлено завдання зменшити освітлення реклами, вулиць, державних установ і так далі. З Україною в серці – благодійна акція вихованців Полтавського дитячо-юнацького клубу «Промінь». Протягом місяця діти збирали кошти для допомоги українським захисникам, запропонувавши на символічний продаж сувеніри, виготовлені власноруч. А скриньку для пожертв розмістили у місцевому магазині будівельних матеріалів, власник якого також колишній вихованець клубу «Промінь». Новорічна ялинка, в'язані сердечка-обереги і браслети з українською символікою. Такі подарунки нашим воякам зробили вихованці дитячо-юнацького клубу «Промінь». Долучилися до акції і ті, хто відвідували клуб за місцем проживання, коли самі були дітьми. Я вихованка цього клубу, і тому будь-яке свято, таке тепле і родинне, ну, без мене воно не може прийти, бо я за покликом душі сюди приходжу. Колишній вихованець «Променя» Олег Ляшенко ініціював благодійний збір коштів для воїнів АТО у власному магазині будівельних матеріалів. Такі скриньки, розповідає, стоятимуть до перемоги. Наші покупці – дуже чесні люди, патріоти. І коли ми започаткували таку акцію поставити скриньку з колективом «Промінь», то люди відгукнулися, брали сердечка, які самі дітки вивязали. Кидали гроші, це було не тільки цікаво, а люди просто, це
їх підбадьорували. Дитячо-юнацький клуб «Промінь» відвідують понад 100 дітей із навколишніх будинків мікрорайону. Займаються в гуртках, проводять із користю дозвілля. А нині їх об'єднують не лише заняття за інтересами, а й спільне бажання бути корисними для України та наших захисників. Не можна стояти осторонь від тих подій, які відбуваються на сході нашої України. Основними ініціаторами цієї події були теж наші вихованці, тому що у нас вже 3 покоління пройшло, і зв'язок з ними постійно. Зібрані близько 600 гривень передадуть Полтавському волонтерському батальйону небайдужих. До Миколая на гостини всі таланти Полтавщини. Так називається підсумковий концерт кращих шкіл естетичного виховання області, який відбувся у Полтавському академічному обласному українському музично-драматичному театрі імені Гоголя. Цей культурно-мистецький захід вже 5-й рік поспіль збирає юні таланти, які на головній сцені області демонструють свою майстерність на радість друзям, батькам, педагогам, усім шанувальникам творчості. Ці діти кращі із кращих. Вони здобули абсолютну перемогу на всеукраїнських та міжнародних творчих конкурсах. Тому й вітають їх так урочисто і піднесено. Наші талановиті діти надзвичайно прекрасні і надзвичайно працелюбні. Вони презентують нашу славну Полтавщину і нашу Україну не тільки на наших всеукраїнських міжнародних конкурсах, а правда у ближньому і далекому зарубіжжі. Тому, мабуть, от слава про нашу таку неповторну велику культуру, вона в першу чергу йде через призму, через презентацію цього дитячої творчості. У цьому навчальному році більше 500 учнів початкових спеціалізованих мистецьких навчальних закладів Полтавщини взяли участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях і конкурсах. 74 з них вибороли звання переможців. Усе це свідчить як про великий творчий потенціал обдарованої молоді нашого регіону, так і про завзяття, професіоналізм викладачів. К нам діти ходять з великим удовольствием, тому що у нас така команда підібралася на народному відділі музичної школи. Ми не сидимо на місці ні одної хвилини. Ми постійно куди-то йдемо на концерти, куди-то веземо дітей. Ми об'їздили практично всю Україну з конкурсами і побували на конкурсах в Італії, були на конкурсі, де були переможцями. У нас вторі і треті місця в Італії були. Були в Польщі, участвуємо в інтернет-конкурсах міжнародних. Унікальні колективи художньої самодіяльності працюють і у звичайних загальноосвітніх навчальних закладах. Дитячому духовому оркестру у селі Зоріг Оржицького району ось уже 50 років. Із 60 учнів місцевої школи 30 – його активні учасники. Знаходиш таланти, зуміти треба підійти до дитини, розкрити її таланти, підготовка йде років нескільки, потім він переходить в оркестр. І робота з батьками теж. Це батьки, школа, діти. Це одне ціле. Гостини у Миколая прикрасили творчі роботи учнів Кременчуцької дитячої художньої школи імені Литовченка. Вони ще раз нагадали – Новий рік і Різдво не за горами. Прикрашати ялинку на садибі Івана Котляревського у Полтаві – давня традиція вихованців дитячо-юнацького клубу «Промінь». Новорічні іграшки діти виготовляли власноруч. Не обійшлося й без святкового концерту з танцями, піснями та декламуванням віршів. Ми 16 років поспіль прикрашаємо ялинку, і сьогодні багато дітей долучили до цього заходу, зробили більше 60 іграшок. Всі труднощі в тому, що іграшки ці не можна зробити з паперу, тому що вони намокнуть або під снігом, або під дощом. Тому ми підбираємо такі матеріали, як фанера, дерево, плівка. Починаючи з 2014 року і надалі канікули в українських школах починатимуться і закінчуватимуться в різний час. Про це сьогодні повідомив заступник міністра освіти і науки України Павло Полянський. Полянський також зазначив, що рішення щодо термінів канікул можуть ухвалювати безпосередньо в школах. Нагадаємо, школи, що продовжили канікули через дефіцит енергоносіїв, надолужать програму до 24 квітня.
Полтавський обласний академічний український музично-драматичний театр імені Гоголя розпочав 79-й театральний сезон. Пролог за традицією випав на Талці-Полтавці, але не в виставі, а опері за одноіменною п'єсою Івана Котляревського на музику Лисенка. На першу виставу 79-го сезону квитки розкупили заздалегідь. Для Полтави це знаменна подія. Театр після більш ніж піврічної перерви зрештою повністю відновив функціонування після пожежі. Публіка за гоголівцями скучила. Ходимо не часто, сподіваємось на позитивні емоції, на масу задоволення. Нормально, отлично, що відновився, що радує нас зараз новими спектаклями. Мені цікаво, які зараз будуть актери, що це має бути нове. Перш ніж підняти завісу, увесь колектив театру прагнув щиро подякувати всім благодійникам, які допомогли швидкому відновленню зали і сцени. За 75-річну історію Наталку-Полтавку у театрі імені Миколи Гоголя ставили 5 разів різні режисери. Прем'єра останньої постановки, створеної Іриною Нестеренко, відбулася 22 березня 2012 року. Це вже не музична вистава, а справжня опера. Це наша візитна карточка, тому що перший директор театру був Іван Петрович Котляревський. І так з давніх давен повелося, що кожен рік ми відкриваємо свої двері гостинно, запрошуємо глядачів на Наталку Полтавку. У цій постановці підкреслюється глибинна народність невмирущої Наталки Полтавки, є поєднання етнічного і оперного співу. Вистава, з одного боку, відійшла від побутовості, отримавши піднесене поетичне звучання, а з іншого – сповнена живого народного дихання. В опері задіяний увесь творчий склад театру, оркестр, балет, артисти драми, вихованці дитячо-юнацької студії театру. При 6 хрестоматійних дійових особах виставу перетворено на широке музично-театральне полотно. Тож під завісу Наталка традиційно зривала овації публіки. Кращі спортсмени Полтави отримали нагороди від міського голови. У міськвиконкомі привітали майже півсотні представників різних видів спорту, які цього року показали гарні результати на змаганнях різних рівнів, а також на Олімпіаді та Паралімпіаді у Сочі. Як всі хлопці, люблю ганяти на картину. Велика швидкість. Я сьогодні тут, тому що мене нагороджуватимуть по виду спорту картинг. Я займав багато місць перших, других, третіх, бо бували погано. У Полтаві 14 дитячо-юнацьких спортивних шкіл та школа вищої спортивної майстерності, де займаються різними видами спорту понад 5,5 тисяч дітей, звітують у міськвиконкомі. Анастасії 17. Вона майстер спорту України, чемпіонка країни та фіналістка чемпіонату Європи з плавання серед спортсменів із ураженням опорно-рухового апарату. При цьому вихованка обласної дитячо-юнацької реабілітаційно-спортивної школи інвалідів надзвичайно скромна дівчина. Гарно плаваю, була на чемпіонаті Європи, недавно була на чемпіонаті України, отримала 2-е місце. За свої досягнення спортсменка отримує грамоти від міського голови і ділиться олімпіадними планами. У 16-му році буде в Ріо, так що сподіваюся, що поїду. Дмитро Кузьмін став першим в історії українцем, який змагався у нозології слабозрячих спортсменів у гірськолижному спорті. Його паралімпійська ліцензія стала справжнім сюрпризом навіть для Національного комітету спорту інвалідів України. Своїм успіхам завдячує тренеру Сергієві Дорошу. Тренувалися в школі Бутовського Сергія Петровича, він же і гайд мій був, є. Ну, тільки вдвоєм їздили по зборам, по соревнованиям. Пали в Сочи, виступили, в десятку лучших вийшли. Більше старатися, працювати і більше уваги уділяти спорту. Міський голова Олександр Мамай отримав від спортсменів солодкий подарунок. Привітав кращих спортсменів Полтавщини, а також подякував їхнім тренерам за те, що натхненно працюють і за невисокі зарплати. Згадав і своє дитинство, коли активно займався греблею. Нині сподівається зробити Полтаву спортивною столицею. Для цього ми розпочали будівництво нашого видовищного комплексу на Петра Юрченка. Я думаю, якщо нічого не буде, ніяких катаклізмів в країні фінансових, то ми до кінця літа буде у нас
вже коробка цього приміщення. Це дуже великі будуть здобутки. Крім того, Олександр Мамай пообіцяв полтавцям відремонтувати аварійну ДЮСШ «Авангард» імені Івана Шемякіна. Звідси вийшло чимало чемпіонів. Тож, якщо вірити обіцянкам міського голови, у Полтаві буде цілий комплекс для спортсменів-борців. У Полтаві встановили рекорд України з татуювання людини одразу 6 майстрами. Участь у проєкті взяли майстри тату з різних міст України. Це зараз Денис Сахацький усміхається перед об'єктивом відеокамери. Насправді 5 годин на столі для татуювання постійний біль даються в знаки. Меня радует прекрасное общество, которое сегодня собралось, которое, в принципе, я не знаю, посмешило и повеселилось вдоволь, я так думаю. На самом деле, рассказчик и разговорщик из меня сейчас очень плохой. До рекорду Денис готувався з півроку, зважував все, пройшов обстеження у лікарів. Ще певний час зайняли перемовини, щоб запросити 6 знаних в Україні майстрів татуювання. Настя – дівчина хлопця. Весь час підтримувала його під час екзекуції. Дуже переживала за нього. Тепер пишається Денисом. Чоловік хотів, чоловік стремився. Як говориться, якщо чогось дуже хочеться і не добився, значить плохо старався. Участь в експерименті взяли 6 майстрів тату з Полтави, Києва, Кіровограда, Сум, Дніпропетровська. Андрій Чуєв Денисом не нахвалиться і запевняє, сам би не наважився на такий експеримент. Та ні, ви що, це ж больно. Да шучу, нет. Ну, как бы я не готов, да. Денис в этом плане молодец, он очень хорошо сегодня держался. Мы, если честно, делали ставки, ну, сколько времени он продержится? Час, два, три, четыре. То есть. Ну, он молодец, он все выдержал от начала до конца, прекрасно. Терплячість хлопця та майстерність майстрів тату вразила і керівника проекту «Національний реєстр рекордів України». Кажуть, пропонуватимуть це досягнення й до книги рекордів Гіннеса. Тому що, мабуть, урбаністичний світ вже призвів до того, що в нас чоловіки втрачають свідомість, коли бачать укол. А таким чином, мабуть, я чула, коли всі аплодували Денису, і хтось сказав, ну, справжній чоловік. У нагороду команда отримала такий омріяний диплом. Сьогодні новий національний рекорд війшов до Національного реєстру рекордів України в номінації. Найбільша кількість тату-майстрів, які одночасно були задіяні для нанесення татуювання для однієї людини. А Денис хоча й задоволений, однак на ще одну тату наважиться не скоро. На цьому інформаційний випуск новин завершено. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Побачимося. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода. Вночі мокрий сніг з дощем, вдень дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориву 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, а вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Полтаві вночі від 0 до 2 градусів тепла, а вдень плюс 2-4 градусів.